частина жителів тимчасово окупованого Бердянська без електропостачання через негоду. Як розповів Суспільному телефоном заступник голови районної ради Віктор Дудукалов, окупаційна влада жодної допомоги жителям не надає. Станом на сьогодні наслідки не ліквідовано. Для людей жодної відповіді на запитання, які перспективи, ніхто не дав. Ті, хто в приватних оселях мешкають, їм взагалі жодної з ними взаємодії немає. Сьогодні в людей там така ситуація, що вони там тиняються один до одного, ходять, де можна кого попрати, помитись, приготувати, зарядити гаджети і так далі. І підтопило, знову ж таки, прибережні будинки, позривало дахи. Відстежувалося більше ніж 100 домогосподарств підтопленими і більше ніж 100 із порушеними дахами, покрівлями чи зруйнованими покрівлями взагалі. І невідома кількість іншої нерухомості.